Три великих та чотири малих проекти у 2020-му реалізують в рамках програми громадського бюджету міста. Цього року члени координаційного комітету внесли зміни до положень. Зокрема, це стосувалося кількісних показників. За підсумками відбору має бути не більше трьох включно проєктів великих, нагадаю, дев'янам це до 1 мільйона гривень, і не більше чотирьох включно проєктів малих, це до 250 тисяч. Особливу увагу, як запевнили координатори програми, планують приділити інформуванню. На чисельні прохання рівнян цей пункт реалізують за допомогою соціальних мереж та інших електронних комунікацій. Також ввели додаткові рекомендації щодо збільшення інформування, збільшення рекламування громадського бюджету, тому що громадяни звертаються, що, на їхню думку, треба посилювати. За словами Сергія Паладійчука, загалом проекти громадського бюджету у Рівному реалізовують досить успішно, адже серед запланованих у минулому році не вдалося втілити лише один. З категорії 2019 року ще поки що не реалізований проект облаштування тактильними картами людей з обмеженими можливостями. Там були суто такі технічні правки, це невеликий проект, це 80 тисяч гривень. Нагадаємо, що запропонувати свої ідеї, долучитися до команд і голосувати за інші цікаві задуми можуть усі охочі. Діана Грабан, Вячеслав Мельник, випуск новин.